шановний Віктора Ароновича, Петра Михайловича. Курс можна вивчати, такий курс, з таким курсом цікаво працювати. Якщо до курсу недостатньо літератури, то відповідно виникають проблеми. Вдячний за увагу до моєї скромної книжки, за добрі слова, які оце почув. Мені дуже приємно представляти свою роботу вам, мої острозькі друзі. Етичний блок займає чільне місце у філософії. Насамперед це стосується і моралі, і цінностей, і світогляду людського. Тому мені етика, яку веде Віктор Аронович, допомагає, скажімо, систематизувати знання, ну і насамперед підштовхнути до власних роздумів.